Пані Олександра сидить разом з сусідками в підвалі на своєму спальному місці. Вони тут всі підписані. На кожній ковдрі лежить папірець з прізвищем та адресою людини, яка в разі тривоги тут сидітиме або спатиме. Да, своє місце. Ну, були такі времена, що і по двоє приходилося. Так, для тих, хто не було, на стулі, ось, смотрите, там ряд стульці, скамеечки стояли. Ми на скамейці, там какое-то кресло, вот там тулились, потому что этого ничего не было. Мы сюда ходили примерно, ну, июле вот точно мы туда очень часто ходили, потому что вы сами видите, какие здесь были обстрелы, как это все было страшно. Все власноруч, здебільшого жіночими руками, а волонтери вже допомогли облаштувати прихисток. Матраци, ковдри, подушки, піддони. Ірина Пишньо розповідає, що для облаштування цього укриття збирали все та від всіх, хто міг надати допомогу. По-перше, ми робили абсолютно все. Тут прибирали, тут ми стільки мусора винесли. ЖЕК не нам, ну, навіть людини не допоміг. Потім ми знайшли сусідів, які допомогли нам привезти на добровільних засадах палети дерев'яні. Ми ці палети поставили, спочатку ми вирішили на кирпичики ставити, камінчики, а потім подумали, що на шинах буде краще. І от дивіться, от на цих от людей, от, і возрастні, і молоді, як вони все це таскали. Майна тут більше, тому люди організували цілодобове чергування. Змінюються по черзі. Сьогодні волонтер Віктор з командою сюди довезли матраци, ковдри, свече, пічку, холодильник тощо. Чоловік розповідає, що вже опрацьовано понад 50 приміщень. Гроші на закупівлю необхідного від міжнародних фондів. Ми облаштували вже 66 бомбосховищ. І крім того, ще 6 будемо облаштовувати. Тобто всього завдяки допомозі цих фондів ми облаштовуємо 72 бомбосховища в місті Миколаєві. Стан таких приміщень, а саме їх ремонт, утримання і доступ до них, йдеться про тимчасові укриття, регламентовані законом, говорять в департаменті житлово-комунального господарства міста. Є профільний закон, закон України про те, як саме може співвласник, він номер 417, про особливості здійснення права власності багатоквартирного будинку. От саме він, його норми забезпечують права співвласників, як апріорі використовувати спільною сумісною власністю. Без згоди співвласників жодна управляюча компанія не може користуватися їх спільною власністю, в тому числі і підвальними приміщеннями. Якщо в тарифі за квартплату є стаття утримання підвалів, то ремонтувати їх має той, кому нараховують гроші за квартплату. Якщо ні, то гроші на такі ремонти не закладаються. Загалом в Миколаєві внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено понад 6 сотень багатоквартирних будинків, розповів Володимир Ніколайчук. Олександр Гордієнко, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.